У нашій студії авторка проєкту бюджету участі «Булінг в школі». Хто є стрілок, а хто мішень? Марія Прохоренко. Прохоренко, вітаємо вас в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, вам 15 років всього-навсього, наскільки ми дізналися. Ні, мені 16. 16. Ну, так. Це, да, це має значення, 16 чи 15. Велике має, але все рівно, Марія, в якому класі ти навчаєшся зараз? Я навчаюсь в 11 класі. Тобто вже наразі... Школу можна теж говорити, да. В 15 ліцеї, так. Ну, наскільки я розумію, що тобі хтось допомагав створювати цей проєкт. Так. В його написанні хто брав участь? В його написанні брали участь тренери з школи молодого політика. На початку року я ходила в школу молодого політика. Це програма, яка передбачає освіту дітей та підлітків, молоді в сфері політики. Там розказували нам, як робити проекти, взагалі про можливість робити ці проекти, про такі програми, як бюджет участі, взагалі, що ми можемо таке щось робити. І тренери, там була мій тренер Марина, забула прізвище, так. І вона мені допомагала створювати мій проєкт з нуля, просто допомагала мені. Ну, з приводу реалізації цього проєкту, що допоможе зробити, створити цей проєкт, в якому ви взяли участь, так? Тобто, ну, бюджет участі ви виграли, і що далі? Далі реалізація. Як його будете втілювати в життя? Проєкт передбачає 5 тренінгів в школах і 4 тренінги в клубах за місцем проживання. На тему протидії булінгу ми захищаємо вчителів, тому що вони також страждають від булінгу. Навіть вчителі страждають? Так. Взагалі тема, як там написано, що ми розбираємося в цьому питанні, хто є стрілок, а хто мішень. Тобто зараз ЗМІ, вся масова інформація йде на те, що саме учні є оціми мішенями в булінгу. Але ми звертаємо увагу на те, що вчителі також страждають від цієї проблеми, і це дуже розповсюджена проблема, і я як учениця бачу це, і було дуже, ну, мені дуже неприємно, тому що я сама роздумана тим, щоб стати вчителем, тому хочеться, щоб середовище навчальне було більш комфортніше для вчителів. Так, ми так, знаєте, вибачте, галопом по Європі пробігли дуже по багатьом темам. Тепер будемо заглиблюватися. Ми зрозуміли, що ви були на курсах школи молодого політика, так. Але ж ви могли там взяти будь-який проєкт. Чому саме булінг? Чому саме ця тематика? Це проєкт взагалі бере свій початок просто з домашнього завдання в школі. У нас в 10 класі був такий предмет «Громадянська освіта». І моя вчителька дала мені завдання зробити проєкт про булінг саме вчителів в школі. І мене дуже зацікавила ця тема, і я була вражена, коли просто зайшла в інтернет і прочитала декілька статей на цю тему. Я була просто вражена і думала, вау, так це ж це насправді є в школах, насправді так. І я кожного дня це бачила. І ось так розпочався мій проєкт. І потім, коли по завершенню школи молодого політика, наше завдання було, ну, ті, хто хотів, і у кого була така можливість реалізувати ці проєкти. Так. І я вирішила продовжити, тому що я пам'ятаю свій урок, коли я розказала своїм однокласникам цей проєкт, всім так сподобалося, всі казали, ти така молодець, там хвалили мене, і вчителька також на педраді розказувала всім про цей проєкт, і мені захотілося продовжити його. І ось так от. Тобто, добре, це була ідея, потім у нас починається момент вже створення власне проєкту. Тобто, ми зрозуміли, так, що це булінг, а ось ця назва, хто є стрілок, а хто мішень, як зародилася вона і що далі пішло, яким чином ви цей проєкт розписували. Зробіть таку, знаєте, анотацію самого проєкту. Ну, це я сама придумала оце, хто є стрілок, хто мішень, не знаю. Просто ось в цьому, це є головне питання взагалі цього проєкту, хто ж стрілок, а хто мішень, і ми в цьому розбираємося. Яким чином розбираємося? Ну, сам проєкт передбачає тренінг, це розмова із вчителями, із батьками, із учнями, тому що це є учасники навчального процесу, і саме між ними проходять ось ці всі явища, в тому числі і булінг. Тому
Ми проводимо розмову, тренінг з усіма і розповідаємо, що вчителі страждають від булінгу і що нам потрібно вирішувати цю проблему. І також наш тренінг, він не сухий, він не тільки передбачає лекцію, там, і розповідь про булінг, а й практичні заняття, тому що ми впевнилися вже, що практична частина більш цікавить вчителів та батьків і учнів взагалі. Тобто, що саме відбуватиметься під час практичних занять? Наші психологи, які також будуть приймати участь в якості тренерів, вони будуть проводити різні психологічні тренінги, вправи з вчителями, які передбачають розмову і якісь практичні вправи, які спрямовані на вирішення самих конфліктів і джерел утворення цих конфліктів. Ну, я не буду зараз розповідати, але ну, у нас же є наробки цих тренінгів і... Я думаю, що це буде ефективно і дуже класно. Тобто це більше профілактика. Угу. Тобто ви не конкретний конфлікт намагаєтеся, так би мовити, розрулити. Так. Це більше на профілактику. Так. Але є випадки конкретних конфліктів. Ви, напевно, ви, Марія, знаєте їх по взагалі по Чернігову, і не тільки в Чернігові це траплялося. Як в таких випадках бути, там, де явний такий вже агресія, навіть не булінг, так? Тобто булінг – це цькування. Так. А там повна була агресія. Як вирішувати ось такі питання? Ви маєте уявлення? Я маю уявлення, але, знову ж таки, ситуації бувають різні, і конфлікти дуже різні. І наші психологи, я думаю, можуть допомогти вчителям, якщо вони розкажуть свою конкретну проблему, що сталося. Тому що булінг взагалі-то буває різний, не тільки від дітей, а ще й так званий мобінг. Це коли адміністрація тисне на вчителів. Тобто залежить від ситуації. І я впевнена, що психологи з нашої команди, вони зможуть допомогти вчителям. І ми вже, до речі, проводили один тренінг, він був 7 вересня в молодіжному центрі. Ми запрошували туди вчителів, він був абсолютно безкоштовний. Прийшли дуже багато вчителів там зі шкіл, з технікумів. Вони були вражені тим, ну, розумієте, їм просто потрібно було не те, що навіть вирішити цю проблему, а виговоритися, тому що всі люди хочуть розказати про свою проблему, тому і там була наша психолог, ми також проводили деякі практичні вправи, ну, тобто всім сподобалось, і ми зрозуміли, що дійсно така, ну, попит на вирішення цієї проблеми є, і ми можемо чимось допомогти. Тепер питання трошки інакше, потім повернемося до бюджету участі. Зараз просто про булінг. Ви знаходитеся в середовищі школи. Так. Тобто можете кожного дня бачити або натяки на такі випадки конкретні, або і власне самі. Чи цикли ось таких от тренінгів, соціальної реклами, яка йде по телебаченню, висвітлення мас-медіа, там, я не знаю, білборди є зараз з приводу булінгу. Чи допомагає це зменшити загальну ситуацію? Чи воно існує саме по собі? Реальне життя десь трохи збоку. Я можу сказати, що так, допомагає, тому що чим більше ми звертаємо увагу на проблему, тим більше люди задумуються, а можливо, навіть є така проблема, і чим більше люди починають говорити, тим більше знаходиться вирішень проблеми. Але, звичайно, ніякі проекти, ніякі там, не знаю, тренінги не зможуть повністю вирішити проблеми, тому що, ну, люди, вони є люди, і повністю вирішити проблему в неідеальному світі неможливо. Тому... Але ми можемо зробити щось, щоб становище вчителів покращилось. І чому б не використати цю можливість? Декілька прикладів булінгу по відношенню до педагогів, до вчителів. Ви говорили про те, що коли відкрили інтернет, щоб наші телеглядачі теж в цьому пересвідчилися. Щось таке яскраве. Ну, наприклад, різні відео, коли учні знімають вчителя без його відома, і там, або якісь колажі, там, якісь насмішливі коментарі. Це все приклади кібербулінгу, наприклад. Я коли робила презентацію до проєкту, я вставляла туди скріншоти з різних груп в соціальних мережах, також різні канали там, де є образливі речі по відношенню до вчителів. Тобто, ну, будь-яка людина може зайти в інтернет, набрати там вчитель і далі різні слова, і маса буде інформації, які вчителі погані, і дуже багато образ до вчителів. Тому, ну, це очевидно. Я думаю, багато хто зустрічав, коли вчителів в інтернеті просто зневажали і ображали. Ми говорили про булінг, про агресію. А можливо, ви самі
колись там зіштовхувалися з такою подібною ситуацією? Чи не траплялося у вас тебе такого цікавить, в школі? Тут Марія була стрілком чи мішенью? Так. Ну, чому б ні? Я можу вам сказати, що я навіть інколи була і стрілком, і сама. Ну, навіть була стрілком? Так, так. Ну, розумієте, люди, вони різні. І навіть я там захищаю вчителів, але я також не ідеальна, і іноді мене також вчителі можуть зачіпляти. Там. Ну, це все життя. Але потрібно ставати кращими з кожним днем і робити щось дійсно добре, і тому... Я вам можу сказати, що булінгу в школі достатньо. Як по відношенню до вчителів, так і по відношенню до учнів. І проблема дійсно існує. І її треба вирішувати. І це один із моментів, як її можна вирішити. Це є питання? Ні, я хотіла дізнатися трошки більше, хто може взагалі стати такою мішенью, скажімо так, кого можна поцілитися. Тобто це дитина або школяр, да, який так. Просто там не впевнений в своїх силах, не впевнений в собі, його можна цькувати. Так, це і діти, і вчителі також бувають невпевнені собі. Вчитель, ну розумієте, вчитель може знати ідеально свій предмет, але бути невпевненим або не вміти з дітьми працювати. І також може через це стати саме тією мішенью, яку будуть цькувати постійно. Тому ну, люди різні і, на жаль, ця проблема існує. Марія, ви говорите, ну от, власне, ваш проект, він побудований суто на булінгу в школі, чи позаурочний час теж туди входить? Бо ми ж розуміємо, що школа закінчується десь годині там о 16-й, і починається зовсім інше життя. Такі випадки у нас були, да, з Малоштан, з Поліною, так, так. І до цього часу не вирішено взагалі ситуацію, тобто суди ще тривають. Так, ну, але взагалі мій проект більше зосереджений на вчителях, тому я думаю, що так, в шкільний час, я думаю. Але, ну, наприклад, я приводила приклад про кібербулінг, він відбувається поза школою. Да? Так, цілодобово. Так, тому, ну, взагалі, проект зосереджений на явищі булінгу цілодобово, тому, ну, я не знаю, не можу розмежувати в школі чи не в школі взагалі, як явище. Добре, ми продовжуємо знову таки говорити про ваш проект як проект бюджету участі. Ви вирішили тему, розібралися плюс-мінус, що це може бути. І тут настав момент, коли вам треба подавати заявку, і ви розумієте, що подати ви її не можете. Ні, я могла тоді подати вже заявку. Мені виповнилося 16 років, якраз коли я ходила в школу молодого політика, це було ранньою весною, тому я вже могла подавати. Тобто ви якраз от влізли, так би мовити, в цю рамочку. Так, мені виповнилося 16, я вже все могла робити. Але тим не менше, ви одна була із наймолодших авторів проєкту. Чи не боялися, що вас не будуть сприймати всерйоз просто? Да, я і зараз боюся, що мене не будуть сприймати, але ну, я вірю, що моя тема дійсно важлива і вірю просто в себе і свій проєкт. І я просто впевнилася вже в тому, що тема актуальна, тому я впевнена. Отже, в результаті ви подали заявку, далі було допуск, там опрацювання і почалося голосування. Як агітували за свій проєкт? Хто вам в цьому допомагав найбільше? Мені найбільше мама допомагала. От вона там всім в Вайбері писала «проголосуйте, проголосуйте». Так, також в мене є група в Фейсбуці, там я також постила різні пости там про тему проєкту, розповідала. І також ось цей тренінг 7 вересня, він також зробив свою рекламу, тому що вчителі були вражені, просили прийдіть ще, розкажіть. Я кажу, так, проголосуйте за нас, от нас проєкт. Так. Ось. Яка взагалі загальна сума коштів вам виділено? 80 тисяч гривень, 8500, якщо точніше. Взагалі, коли вже прийшли нам повідомлення про те, що проєкт може бути прийнятий, але внесіть деякі поправки, то сума збільшилась до 80 тисяч. Спочатку це було 60 там, з хвостиком, але потім сума трошки збільшилась, але, в принципі, малий проєкт. Не набагато. От саме про ці тренінги, які ви говорили, тобто всі кошти будуть витрачені на них, наскільки ми розуміємо. Так. Тобто це організація тренінгу, там роздатковий де матеріал, кава-брейк буде... і так далі. Що це? Спершу давайте розберемося. Ну от сума ця, це що? Так, там є частина, яка буде на роботу тренерів, також на допрацювання вже існуючих наробок самих тренінгів. Частина, звичайно, на кава-брейк, тому що ми проводимо тренінги в форматі
в неформальному форматі, якщо можна так сказати. Можна. Так, ми впевнилися, що це дуже класний формат і всім подобається. От. І частина грошей йде на кавобрейк також і на обладнання також. Оренда приміщень? Ні, на оренду немає, тому що ми вирішили, що школа – це буде гарна площадка для наших тренінгів і також клуби за місцем проживання. Там є всі умови для того, щоб проводити. Тобто це школи, клуби за місцем проживання? Так, давайте в конкретно, там. Які школи вже є у вас певні, ну так, замальовки, називаємо це так, там перша, 15-та, 35-та, ну образно. Ні, ми ще не домовлялися зі школами, тому що, ну, не всі люблять школи, коли до них приходять. От, і ми вирішили, що зарано домовлятися, тому що якщо проєкт приймуть, то ми вже підемо домовлятися. А якщо не приймуть, то вже ж... Тобто на вас ще чекає процес домовлення. Так, так. І так само і ці ж, як вони, клуби за місцем проживання, правильно? Так, але клуби за місцем проживання, я з деякими розмовляла, і вони, в принципі, готові нас завжди прийняти. Тому... Ну, я думаю, що в 15-й школі вам теж не відмовлять для проведення сподіваюся. Тренінгу. Тепер ми знаємо, що одним із критеріїв бюджету участі є загальнодоступність. Як будете учасників тренінгів цих відбирати? Тобто це буде електронне, певно, чи треба буде надіслати вам лист, чи зателефонувати і домовитися? Ця процедура, механізм? Ну, взагалі, цільова наша аудиторія – це вчителі, учні і батьки. Тобто це не всі громадяни, але ну, це більшість громадян. Ну, тому що для всіх зосередити не виходить. Ну, це плюс-мінус, да, це 90%. Да. Так. Ну, як будете відбирати людей? Ну, ми ж прийдемо в школу і будемо розмовляти, що от ми хочемо провести і приводьте всіх, хто хоче поговорити на цю тему, кому важливо. Тому що ну, є люди, яким взагалі все одно на цю тему. Тому ми готові поговорити з тими, кого це цікавить і кого це хвилює. Ну, дивіться, саме на тренінгах ви будете виявляти тих, хто там страждав від цього всього, да, хто знає і хто зіштовхувався з темою булінгу насправді. А я, що бути, як бути взагалі з агресорами, да, з тими людьми, які там цькують, як їх залучати до цього процесу, як з ними вести бесіду, тому що я думаю, що з ними також якусь потрібно проводити профілактичну роботу для того, аби зменшити оце. А ти хочеш всіх карати, я зрозумів, да? Чому? Я жартую. Карати, тому що ну, страшні речі насправді відбуваються. Це не з приводу цькування, а з приводу навіть там і бійки, да, і жорстокість проявляється. Я з вами погоджуюся. Наш програма нашого тренінгу розрахована на два тренінги в кожній школі. Це розмова окремо з вчителями та батьками і розмова окремо з учнями. Так. І тому ми будемо проводити розмову. Ну, звичайно, повністю виправити проблему неможливо за один тренінг, там, але ну, можливо, якась частина з цих агресорів все ж таки задумається, що вчителі також люди і зроблять певні висновки і більше не будуть так робити. Ну, це є наша ціль нашого проєкту. Кількість людей, які можуть бути на одному тренінгу одночасно, обмежена чи не обмежена? Воно обмежено лише приміщенням, в якому будуть знаходитися люди. Тобто, ну, чесно, мені все одно, скільки буде людей, це навіть класно буде, якщо це буде багато людей. Але, ну, скільки в приміщенні поміститься, в принципі, зі стількома людьми ми будемо готові працювати. Ну, це вже більше тоді така, знаєте, лекція, як виходить. Так, ну, але, звичайно, з практична частина це 100%, тому що суха лекція нікому не подобається, ми вже в цьому переконались. Ну так, да, особливо ви, як людина, яка навчається да, в школі. Ви розумієте, що суха лекція зараз не цікава нікому. Як взагалі, на вашу думку, можна викорінити таке поняття, як булінг в школі? Перейменувати. Яким чином? Можливо, покарання якесь потрібно ввести? Не тільки адмінвідповідальність якась, там адміністративна відповідальність? На мою думку, ви знаєте, зараз просто професія вчителя не дуже цінується взагалі суспільством. І мені здається, що якщо люди побачать у вчителі людину, нарешті вже побачать її і почнуть поважати. Ви все за вчителів, я тут за дітей хочу дізнатися. Ну, специфіка роботи така у Марії, тому вона і про вчителів.
Власне, проєкт же про педагогів. А коли вчителі самі стають, ну, такими, скажімо, агресорами, да? Це дуже рідко, насправді. Ну, є ж такі випадки. Є такі випадки, але мені здається, що тут двостороння така робота потрібна. Потрібно проводити двосторонню роботу, щоб вирішити цей конфлікт. От, але... Ну, вирішити цю проблему не можна до кінця. Вона завжди буде існувати. Але, на мою думку, треба просто популяризувати професію вчителя, тому що зараз ніхто не хоче бути вчителем, нікому не подобається. Моя вчителька колись спитала у нас в класі, моя перша вчителька спитала колись, хто хоче бути вчителем, підніміть руку. Ніхто не підняв руку. Ну, тобто, ну, не люблять діти, вважають, що вчителі мало заробляють, їх ніхто не поважає, не хочуть бути вчителями. І ось ці стереотипи, якщо ми їх будемо викорінювати і популяризувати цю професію, то мені здається, що булінг зменшиться в школі набагато. Вчителем яких дисциплін ви плануєте бути? Дайте особисто тепер трошки про вас. Ну, мені дуже подобається математика і англійська мова, але я зараз ще не вирішила. Ну, те, що я буду вступати в педагогічний, це, мабуть, відсотків на 70, я впевнена в цьому. От. Ну так, математично це не надто великий відсоток, насправді, для того, щоб говорити, що ви впевнені. Так. Тепер, напевно, озвучимо традиційну тему. Давай закриємо спершу тему по булінгу, а потім перейдемо до традиційного питання. Ми, по-перше, дійсно дякуємо, що ви цю тему піднімаєте. Ми будемо слідкувати за тим, як у вас це буде відбуватися. Обов'язково телефонуйте нам, будемо приходити на тренінги, спостерігати. Добре. Домовляємося? Угу. Слава Богу, є. А тепер можна до традиційного питання нашого тижня. Марія каже, а потім ніхто не телефонує. Телефонуйте, обов'язково запрошуйте. Так, ми будемо навідуватися до вас час від часу і будемо слідкувати за тим, що відбувається. А тепер озвучимо традиційне запитання тижня. 20 жовтня у нас День кухаря. А наскільки ви любите готувати? Хто у вас в сім'ї готує? І що ви любите готувати? Ви знаєте, я сьогодні зрозуміла, що я не вмію готувати. Сьогодні що? Так. Що стало причиною так, цього? Так. Я вирішила приготувати сьогодні сирники, але в мене нічого не вийшло. І я просто в паніці дзвоню, мама, навчи мене готувати. А чого не вийшло? Вони просто... Ну, вони згоріли. А, вони просто згоріли. Так. Тут треба слідкувати за часом і все. Не знаю. Мені треба прокачати цей скіл, якщо можна так сказати, трошки навчитися так. А що вмієте готувати? Омлет. Вмію. О, вже непогано, в принципі. Так. Гуртожитку можна буде наїстися. Так. Це я зі свого досвіду, я теж тільки... А взагалі в сім'ї, я так розумію, готує мама здебільшого, так? Так, і бабуся. І бабуся. Угу. Тоді найулюбленіша страва, яку ви любите? Я люблю солодке. Дуже люблю солодке. Ну, тут дуже багато варіантів. Давайте обмежимо. У моєї мами дуже класні пиріжки. От, я дуже люблю її пиріжки. Хоча тут мало бути бабусині пиріжки. Ну, знаєте, яка... Просто моя бабуся навчила мою маму пекти пиріжки, і я тепер люблю всі пиріжки. Мені здається, свої ви теж будете любити, бо це вже династійно. Так, якщо навчусь, то буду. Пиріжки з чим? З маком. Аж їсти захотіла. Саме з маком, з капустою таке не підходить. З яйцем, рисом, знаєте, ще є такі дуже класні варіанти. І з м'ясом, з м'ясом. І з повидлом. А коли будемо вчитися готувати? От здам ЗНО і буду вчитися. Я прослухала, чи Марія каже, як заміж. Ой, господи, я прослухав, то нам підказують, що будь-яка дівчина, коли виходить заміж, зразу вчиться готувати. Да. Каже, як ЗНО склади. Я з цим би не погодилась, дівочка, але ти можливо, Марії прикладом. Буде по-іншому. Так. Марія, дякуємо за те, що знайшли час до нас, завітали. Хай у вас буде ще багато проєктів і обов'язково вони будуть успішні. Класно, коли такі підлітки активні, в 16 років, вже хочуть боротися за світову справедливість. Тому дякуємо вам. Дякую.